Кількість загиблих під час протистоянь зросло до 77 чоловік. За даними Міністерства охорони здоров'я, постраждалих 577. З них 369 ушпиталили. Серед загиблих 16 правоохоронців, повідомляють в МВС. Про ситуацію на Майдані у ці хвилини розпитаємо Наталку Нагорну. Вона вже другу добу стежить за подіями. Наталю, що там в центрі Києва? На Майдані Незалежності від самого ранку спостерігають за засіданням Верховної Ради. Люди дуже активно на все це реагують і дуже чекають рішення, які будуть все-таки прийняті, тому що сподіваються, що це допоможе хоч якось допомогти ситуації. Переривалися хіба що на молитву. Людей тут постійно стає все більше. Люди їдуть, видно, що їдуть з різних регіонів, приїжджають з великої кількості речей. І от хочу сказати про особливих, мабуть, 100 людей, які сюди приїхали, близько 100 людей. Це львівські міліціонери, які перейшли на бік протестувальників і заявили про те, що вони готові стати між своїми колегами та між людьми на Майдані, аби захистити та не допустити кровопролиття. Вони прийшли на Майдан у супроводі сотні самооборони. Також хочу сказати про те, що людей стає більше і барикади стають ще більш укріпленими. Це укріплення, воно продовжувалося всю ніч, продовжувалося сьогодні, цілий ранок. Також сьогодні буде відбуватися суботник у Жовтневому палаці. Нас також запрошували туди, аби прибрати після візиту міліціонерів туди. І, мабуть, найголовніше, що потрібно сказати на цю годину, нових поранених, нових застрілених людей на Майдані зараз немає. Мабуть, це найкраща новина на цю годину. Євгене. Дякую за гарну новину. Це була Наталка Нагорна, вона залишається у центрі Києва, і ми ще зв'яжемося з нею сьогодні.